Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і сучасне покоління десктопних процесорів у цілому я легко можу назвати мейнстрімним 5-гігагерцовим. У плані Intel це було відносно актуально навіть у минулих поколіннях, але зараз AMD теж підтягнулась. Власне, навіть молодший чіп AMD Ryzen 5 7600X бере цю частоту оком не повівши. Тому на фоні цього розмови ідуть вже не про потужності, а про супутні речі. Такі як ціна платформи. І це справедлива позиція, котру варто брати до уваги. Але при цьому усі чомусь ігнорують річ на букву О. Ігнорують настільки агресивно та вперто, що я, власне, роблю цей матеріал. За допомогою у створенні якого я виражаю дяку, по-перше, компанії DC-Link і, по-друге, компанії Asus, чиї материнські плати на платформі X670i я для тестування процесорів на AM5 і використовував. Ну і, звичайно ж, компанії AMD, завдяки котрій я цей матеріал маю право робити. А, власне, почнемо з того, як порівнюються платформи Intel 13-го покоління Arab Raptor Lake, підсокет LGA1720 та AMD Ryzen 7000, платформа AM5 на сокеті LGA1718. Загалом, Intel показує себе як більш потужна платформа. 24-ядерний 32-поточний Intel Core i9-13900K є найпотужнішим ігровим процесором на ринку і обходить AMD Ryzen 9 7950X в іграх у середньому на 10%. Власне, вихід відеокарт NVIDIA RTX 4090 дуже посприяв розкриттю потужностей процесора. Тенденція переваг спостерігається і у Core i7 проти Ryzen 7, бо Intel Core i7-13700K перемагає і AMD Ryzen 9 7900X, і AMD Ryzen 7 7700X. А Intel Core i5-13600K взагалі названо найвигіднішим процесором для ігор у всякому випадку серед нового покоління процесорів. Деталі розкрию згодом. Власне, на домінування Intel впливає і те, що по бажанню ви можете зібрати собі систему на дуже дешеві материнській платі минулого покоління, себто Z690, і навіть на оперативці DDR4, котра сильно дешевша за DDR5. А Ryzen 7000 підтримує лише останню. До того ж, Ryzen 7000 потребує дорогих материнок на X670i, котрі коштують у середньому 400 баксів. Більш дешевих модели на чіпсеті B650 на ринку на момент запису цього відео поки що немає, а Z-чіпсет Intel опускається по ціні аж до $150. І, власне, у Twitter увесь концепт домінування вилився ось у цю ось картинку. І, власне, виглядає все рівно так, як виглядає. Intel знищує AMD і у продуктивності, і у ціні, і у виборі материнок. Бо у лазурних є, окрім Z690, і свіжий чіпсет Z790, котрий дорожчий, але це теж вибір. І так, твіт в цілому правильно розписав арифметику. Процесор AMD Ryzen 9 7900X за $550 сам по собі коштує більше, ніж Intel Core i7-13700K і найдешевша материнка на Z690 разом узяті. Здавалося б, усе. Кінець розмови. AMD програла битву за поточне покоління і не просто так зменшує об'єм виробництва процесорів. Все, Intel перемогла. А AMD тепер розшифровується як Advanced Marketing Devices, як писалось на абсолютно неупередженому сайті User Bench Intel, тобто User Benchmark. Все ж так? Ми нічого не пропускаємо. Наприклад, енергоспоживання. Ту саму річ, про яку я писав з жахом у буквах і словах, коли робив останній матеріал про Intel. Ні, не упускаємо. Ну, давайте на всякий випадок глянемо. Intel Core i7-13700K жере стільки ж, скільки жере Core i9-12900K. 250 Вт у тестах на багатопотік. А Intel Core i9-13900K можна примусити жерти без особливих проблем більше 330 Вт. Більше 330. Для порівняння, AMD Ryzen 9 7950X жере
на 110 Вт менше, ніж Core i9. А AMD Ryzen 7 7700X жре на 80 Вт менше, ніж Core i7. А скільки жре Core i5 13600K? Знаєте, скільки жре нам от на максимальному навантаженні на усі ядра? 250 Вт. Стільки ж, скільки жере Core i7 поточного і Core i9 минулого покоління. Core i5. Власне, Core i5 жере більше, ніж 16-ядерний флагман Ryzen 9. Власне, річ на букву О – це охолодження. Для того, щоб втамувати 12-ядерний AMD Ryzen, що бере 5 ГГц по всім ядрам, вам достатньо буде нещасного баштового кулера за 25 баксів. Або кулера за 50 доларів, але крихітного низькопрофільного Noctua NHL9i. Тобто ви зможете без проблем зібрати гіперкомпактний ПК на 12 ядрах, без використання кастомного водяного охолодження, на старій відеокарті на кшталт компактних RTX 3060, але з яких пір ці відеокарти вважаються поганими. Власне, я їх рекомендував як найкращі для роботи і для ігор паралельно, але то таке. Тим часом, для охолодження на те, що Core i9, а навіть Core i5, 13600K вам потрібен буде кулер кращий, ніж 360-мм водянка від Be Quiet. Бо так, навіть сучасні водянки не вивозять ці процесори без тротлінгу. Це, втім, не актуально для сучасних оптимізованих ігор. Там, наприклад, Core i5 жере під 120 Вт. Але якщо вам треба працювати, рендерити відео або навіть у Photoshop наярювати, якщо він запуститься взагалі на Raptor Lake, бо з цим були проблеми. Або якщо вам треба грати у щось малооптимізоване під процесор, то не сподівайтесь, що щось дешеве або навіть середнє, що може охолодити процесор, власне, процесор охолодить. І у минулому матеріалі я писав, і зараз я повторюю, потреба у охолодженні веде за собою і потребу у більшому, більш просторому корпусі, у більшій кількості вентиляторів для кращого повітряпотоку, у більшій кількості запаса потужності у блока живлення, ну, базово на 100 Вт хоча б. І до того ж, материнки мають бути більш витривалими. VRM або модулі регулювання вольтажем мають бути якісніші і з кращим охолодженням. Не дешевші, а навпаки дорожчі. Ну, тобто варіант із Z690 за 150 доларів я розглядаю, вибачте, як вбивство. І якщо не повезе, то вбивство одночасно і процесора, і накопичувача, і оперативки, і навіть відеокарти. Тому за матір на Z690 300 баксів і не менше. Навіть не думайте про щось дешевше. А щодо DDR4, мої ж ви золотки, я нагадую, що системи на цій оперативці працюють повільніше, ніж на DDR5. А материнки під два стандарти DDR так колись існували, давно, дуже давно, зараз їх нема. Тобто, якщо ви придбаєте сучасний процесор на Intel'і, Intel Raptor Lake, нехай Core i7, з версією Z690 на DDR4, вам доведеться потім перезбирати комп на DDR5. Вам доведеться замінювати материнку і оперативку, витрачати час на продаж старих речей і, власне, перезбирати ПК ледве не з нуля. Ви любите перезбирати ПК? Я особисто ненавиджу. Навіть тестові стенди не люблю перезбирати. Навіть у просторих корпусах, де я можу витягнути 4 плюс 4 пін для процесора і навіть не надірвати пальці. А у мітаурах та й тим більше. Ненавиджу. І взагалі, якщо хочете зекономити на оперативці, то зберіть комп'ютер на AM4. AMD Ryzen 7 58X3D рве Intel в іграх настільки, що Intel вимушена була зробити показники цього процесора у презентації Raptor Lake майже непомітними на своїх слайдах. Тобто навіть компанія-конкурент визнала, наскільки цей процесор крутий. І жере він удвічі менше за Core i5 13600K. Ну зберіть ПК на ньому. Забудьте про DDR5 взагалі, хоча б на певний час. Вам цього комп'ютера буде достатньо на дуже великий час, на дуже довгий час. У всякому випадку в іграх. У мене буде окремий матеріал про AMD Ryzen 7000, навіть тестування iGPU, що мені насправді гіперцікаво. Але як ви зрозуміли, просто виривати з контексту вартість процесора і найдешевшої материнки, це, вибачте,
дурня із-під коня. В цьому, безумовно, і я винуватий, пам'ятаючи у свій час ситуацію з рекомендацією материнок на А520, А320, якщо я не помиляюсь, під AMD Ryzen 9 3950X. Але тоді це були жарти. І то я з тих часів порозумнішав, хоча б трішки. І я сподіваюсь, що у інших розумнішання тільки попереду. Власне, я радий, зрозумійте мене, я радий, що Intel та AMD вийшли на відносно здорову конкуренцію по процесорам, не дивлячись на майбутній Ryzen 7000X 3D. Най так буде і далі, нехай конкуренція буде і далі. Бо я згоден, я погоджуюсь, AMD Ryzen 7000 досить дорогі, і платформа досить дорога. Просто я хотів вам пояснити, чим виправдана ця ціна і наскільки дорожче буде конкурент насправді. Тому так, AMD Ryzen 7000 серії дорогі. І ця ціна виправдана. Як би гучно не верещали фанати User Benchmark. І на цьому у мене все. А у коментарях скажіть наступне. Комп'ютер, ноутбук, що завгодно. На чому, на якій платформі у вас буде наступна ваша система? AMD чи Intel? Що ви собі придбаєте? Мій варіант ви знаєте. У мене наступний ноутбук буде на AMD, бо спойлер невеличкий про AM5. AM5 – це ноутбучна архітектура. Ну, власне, Zen 4 – це ноутбучна архітектура. І у ноутбуках вона буде просто бомбою абсолютною, у гарному сенсі слова. І тестовий стенд у мене буде на AMD, бо вбудоване відеоядро те, що треба. Але ви пишіть в коментарі, не соромтесь. Ну, а я тим часом виражаю велетенську дяку компанії AMD за надіслані семпли процесорів 7700X і 7950X, а також компанії Asus за допомогу у створенні, власне кажучи, тестового стенду і компанії Be Quiet за те, що вислала мені для тестів блок живлення Be Quiet, здається, Straight Power 850, Straight Power 10 850. Ну і звичайно ж виражаю дяку київському магазину Sodomag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам, в принципі, завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та будьте здорові!